Розпочну з неочікуваного напрямку, який давненько не згадувався в оглядах, але це Вугледар. Тому що саме тут, на Вугледарському напрямку, в районі населеного пункту Микільське, на схід від Микільського, росіяни раптом учора перейшли несподівано, насправді, в якійсь мірі, для мене, скажу відверто, але я впевнений, не для наших бійців, які тримають ці рубежі, а це саме бійці з 72-ї окремої механізованої бригади чорних запорожців Київщина, котрі тут, ну, направду, є господарями цього напрямку Вугледарського. Так ось тут в Микільському росіяни пішли в атаку. Дивимося за відео від групи аналітиків Deep State, які, по-перше, мають цей ексклюзив, а по-друге, вони верифікували розташування російських військових, які атакували на схід від Микільського. Пішли в цю, направду, велику атаку. Отже, що ми бачимо на цьому відео? Колона з чималою кількістю танків, насправді, і десантом пробувала атакувати ось східні околиці цього села, тому що, ну, росіяни ось перейшли на таку тактику. Ми зараз, ще просунувшись далі до Авдіївського напрямку, про це поговоримо. В чому полягає ще ця тактика? Намагатися завдавати точкових укусів в різних ділянках фронту. Інше питання, що вони це роблять доволі таки показово і видимо. І більш того, навіть повертаючись до тих слів, які написав, про які говорив Валерій Федорович Залужний у своїй публікації, все за всім спостерігається. Ми все бачимо про ворога. Зараз з нинішніми засобами радіоелектронної розвідки, навіть прослуховування мобільного зв'язку з засобами, насамперед, безпілотники. Ну, то подивіться, все як на долоні. Ворог тільки починає, так би мовити, формуватися у бойові порядки, навіть проводити інколи ротацію, а їх уже видно, їхні плани, я то кажу, ця книжка прочитана ще до того, як вона написана. От вам, будь ласочка, одна із таких ворожих коробочок підривається на міні, яка була встановлена нашими бійцями. Можна точно так само, як ти бачиш, що не можеш потенційно стримати потік цієї ворожої колони і дистанційно зараз замінувати. Зараз технології дійшли до того етапу, що вони заганяють війну в окопну, в таку історію стояння просто на фронті, тупцяння на місці. І це саме те, про що говорить Залужний, що зараз нам потрібно винайти трішечки порох, як він стверджує. Тобто взяти мікс з різних таких мензурок, так би мовити, сучасних технологій, які є, засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки, безпілотники, мінно-вибухові сучасні загороження, розміновувальні пристрої, так само вже більш сучасного зразка, засоби дистанційного мінування, потім узяти до цього ще додати повітряної спроможності, потужності та міці, додати сюди правильну підготовку, технічне оснащення і достатню мобілізацію і підготовленість резервів, і врешті-решт ще підшліфувати це все сучасними засобами контрбатарейної боротьби, і ось з цих всіх мензурок скласти якусь свою алхімічну сполуку, котра буде називатися новим порохом, як каже Залужний. Адже свого часу китайці винайшли порох, і досі ми ним вбиваємо одне одного, от що написав у своїй публікації Валерій Федорович. Власне, що ми бачимо? На цьому відео як мінімум 9 одиниць знищеної техніки противника під Вугледаром вчорашня доба ознаменувалася саме цими втратами для противника. Конкретну точку, де вони атакували, зараз демонструю вам на мапі Deep State. Власне, відео від спільноти Deep State ми щойно якраз і спостерігали. І ось тут під Микільським, на північний схід від цього села, на околицях села, було зафіксовано тільки-но спробу висування російської армії, як одразу їм там надавали по шапці, надавали по голові. Та це не єдине відео, яке з'являлося учора із Вугледарського наступу противника. Друге відео від групи, котра зветься «Тиск», от ми за нею теж можемо спостерігати, як горить ворожий підбитий танк, поруч із ним ще один танк, до речі. І так сумарно можна нарахувати на цьому відео ідентифікувати три танки: один Т-80БВ з мінним тралом, два Т-72Б3 зразка 2022 року танк і одну БМП, тобто бронемашину піхоти. Сумарно, загальні кількості атака росіян за вчорашню добу під Микільським складалася із колони у 18 одиниць військової техніки. 18, друзі. Направду, це доволі таки значний аспект, яким значна кількість, якої росіян намагалися атакувати, але при цьому от просто тупо насправді спалили свою техніку. Ось ці всі засоби, якими володіють наші військові, про які пише, що мензурки з різних сучасних систем потрібно складати, про що пише Валерій Федорович Залужний, ось це
Напевно, що буде справді нашою запорукою до успіху. І саме настав час серйозно про це поговорити.